мої батьки, моя мама, тато, моя сестра, її діти. Вони кожен день сидять у підвалі і зараз теж. Вони зараз у Чернігові. Чернігов оточений, і наші хлопці не дають їм прорватися через місто. Але коли діти плачуть, і коли моя дитина вночі боялася зняти шкарпетки від страху, то не знаєш, куди себе подіти. Чернігів дуже обстрілюють. Кожне місто України зараз дуже обстрілюють. Багато дітей, жінок, вони не мають можливості виїхати навіть.